Мої вітання, теми дня в Етері ТВ. Поговоримо сьогодні про головні події четверга, 11 травня. У студії для вас працює Людмила Труфан, тож про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Минає 442-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території України. Протягом минулої доби противник завдав 45 авіаційних ударів та здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської області. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито 39 ворожих атак. Найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 4 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби наші захисники знищили 5 ворожих БПЛА різних типів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один зенітно-ракетний комплекс, 2 райони зосередження живої сили, 1 склад пальномастильних матеріалів, 2 артилерійських підрозділи на вогневій позиції, а також станцію радіоелектронної боротьби окупантів. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу та незалежність України, на Буковині попрощалися ще з одним героєм. Солдатом Андрієм Гасяком, воїном військової частини 2195, в останню дорогу провели в селі П'ядиківці. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Вони боролися за Україну. На селі Зелена Липа відкрили пам'ятний знак воїнам УПА, які загинули в бою з військами НКВС 16-17 червня 1944 року. Тож детальніше про події минулого, які перегукуються з сьогоденням, у наступному сюжеті. Аби нащадки не забували героїв, які боролись за незалежність України. У селі Зелена Липа Клішковецької ТГ відкрили пам'ятний знак воїнам УПА, які загинули в бою з військами НКВС 16-17 червня 1944 року. Саме тут, у печерах над Дністром, упівці віддали своє життя за майбутнє батьківщини. 16 червня 44 року під проводом Богдана Некорчука, псевдотополя, відбувся бій між НКВД і воїнами УПА. Було 50 членів УПА, які встали в бій. Було дві боївки, дві криївки в печерах. В одній була молодь, а в другій були старші люди. В бою загинуло 33 чоловіка, пам'ять яких ми сьогодні вшановували. Товариство політв'язнів розшукало детальну інформацію про цю подію, тож ініціювало встановлення цього пам'ятного знаку. Коли ми знайомилися з історією Хотинщини, ми зрозуміли, що тут точилися бої, бої жорстокі і дуже багато загиблих. 35 загиблих хлопців, українців. 160 сімей вивезено з самих клішківців. Отже, постало питання про те, щоб вшанувати якось пам'ять борців за незалежність України створенням отакого хреста пам'яті. Леся Ключевська додає, що наразі дуже важливо пам'ятати про подвиги минулого, адже це як ніколи актуально. Агресор вирощував ту потужну пропаганду, сіяв ті зерна в душі українців, а ми якось несвідомо сприймали це, і от маємо те, що ми зараз маємо. Тому стоїть потреба збереження України. І товариство репресованих відчуває себе якраз дотичними до цієї справи, адже хто, як не ми, повинні роз'яснювати, пояснювати і пропагувати Україну. Ганна Бранашко приїхала на відкриття пам'ятника
пам'ятного знаку сусіднього села Корнешти, аби вшанувати полеглих земляків. Каже, для неї це важлива подія, адже героїв маємо пам'ятати завжди. Я вважаю, що це обов'язково. Це для того, щоб наші внуки, правнуки, праправнуки знали, що були люди, які боролися за наше майбутнє, за те, щоб ми краще жили, за те, щоб була наша незалежна Україна від того всього, що було. Тому що якщо цей пам'ятник буде в селі, то вони будуть задумуватися, будуть думати, що були такі люди. І будуть, як кажуть, герої не вмирають, вони будуть завжди у нашій пам'яті. А якщо не було би пам'ятника, то ну, хтось би знав, може, про них, хтось, може, би і не знав. Присутні на відкритті молоді люди також вважають, що боротьбу упівців наразі необхідно пам'ятати і гідно вшановувати. Адже сьогодення демонструє – відстоювання свободи і незалежності – це найголовніше для кожної країни. Це загинули герої, це в першу чергу. Це, як можна сказати, це не просто народ, це дійсно герої, які віддали своє життя, щоб ми би проживали спокійно. І зараз до цих пір лунають великі бої, і є наші герої, яким ми віддаємо шану та повагу. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Працевлаштуватися, не виходячи з університету, щоб молодь підшукала собі роботу, а працедавці молодих перспективних фахівців у Чернівецькому національному університеті організували черговий ярмарок вакансій. Які організації пропонували роботу цьогоріч та яких потребують працівників, розповідаємо уже за мить. У Чернівецькому національному університеті відбувся вже 10-й ювілейний ярмарок вакансій. Тут представники роботодавців могли безпосередньо поспілкуватися з потенційними працівниками та зацікавити їх умовами праці. Як результат, хтось знаходить роботу, а хтось – молодих фахівців. Основною метою якого є формування майданчику для комунікації між роботодавцями та студентами, які мають бажання знайти для себе роботу. Це вже є традиційний захід, який відбувається в 10-те. На жаль, період коронавірусу, він відбувався в онлайн-режимі. У 22-му році ми не мали змоги його провести, і зараз ми знову ж таки відновлюємо цю хорошу традицію, започатковану в стінах нашого університету. Спектр запропонованих вакансій досить широкий. Відтак роботу можна було знайти на будь-який смак. Шукали серед студентів і менеджерів, і рятувальників, і поліцейських. Загалом цьогоріч на ярмарку професій були присутні 16 роботодавців від фірм та організацій, які шукають працівників. Зокрема, водіїв пожежно-рятувальних підрозділів, рятувальників верхолазів, піротехніків потребують представники служби з надзвичайних ситуацій. Державна служба з надзвичайних ситуацій – це не тільки пожежні машини, які виїжджають на виїзди, а й проводять різні роботи по розмінуванню. Так, як ви знаєте, на сьогоднішній день у нас є група піротехнічних робіт, яка сьогодні знаходиться на Донецькому, Луганському напрямку, Херсонському. Нам також потрібні піротехніки. Ще нам потрібні рятувальники верхолази на сьогоднішній день. Працедавці стверджують, що насамперед шукають молодих та перспективних працівників. Відтак і вирішили доєднатися до ярмарку вакансій. Кажуть, шукають людей здібних, а головне – з бажанням працювати. Бажання. Головне бажання у нас працювати. Далі вони приходять до нас на роботу, проходять навчання з професійно-технічної освіти, здобувають свідоцтва, ну і далі вже на вакантні посади вони займаються іменно благодійною роботою, а саме рятуванням людей. Завітати на ярмарок мали можливість усі студенти ЧНУ, незалежно від курсу чи спеціальності. Так, серед потенційних працівників роботу шукав і студент 4-го курсу Олександр. В першу чергу я шукав вакансії в IT-сфері і якось побачив, можливо, що можна поспілкуватись напряму, адже зараз ринок є трошки перенавантаженим. І ну, тяжко почати спілкування ну, через Dow.ua, Work.ua, і тому якось побачив можливість. Залишив заявку, так, вказав свої дані, чекаю. А студентки Дар'я та Адріана надали перевагу професії за фахом. В першу чергу, так як ми другий курс середня освіта, вчителі, нас зацікавила ось робота також з дітьми в садочку та ну, школа. В більшості це школа цікавить нас. Також підходили ось пекарню. Також цікава вакансія є, зацікавили нас. В першу чергу я хочу сказати, що цей ярмарок нам дуже допоміг, тому що тут
тут відкрито дуже багато можливостей, і абсолютно все нас цікавить, і всюди двері відкриті для нас. І мені було цікаво дізнатися про кожну з цих вакансій. І я в роздумах також, чи подавати якесь резюме чи ні, тому що для мене це вперше, це мій перший досвід, і мене ніби щось зупиняє, чи якийсь страх, чи невпевненість, але я з цим буду боротися. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Поступ чернівців до європейських стандартів продовжується. Цього разу у готельно-ресторанній сфері. На базі Чернівецького торгівельно-економічного інституту пройшла тематична міжнародна конференція. Тож про актуальність теми гостинного сервісу дізнавались і наші журналісти. Працювати за новими міжнародними стандартами та відповідати рівню Європейського Союзу. Таке завдання поставили перед собою організатори міжнародної конференції в Чернівецькому торгівельно-економічному інституті. Сьогодні для змістовної розмови в установі зібрали фахівців з різних куточків України. Зокрема, на заході були присутні представники 16 вищих навчальних закладів. Готельний, ресторанний бізнес, туристична діяльність, всі підприємства сфери гостинності, вони є пріоритетними видами економічної діяльності нашого регіону, тому, звичайно, нам потрібно трансформуватись, потрібно змінюватись, якщо ми хочемо бути на рівні з європейськими партнерами. Відтак, аби поділитись досвідом та обговорити основні перешкоди у роботі готельно-ресторанного бізнесу, в складні часи на конференцію запросили партнерів із Болгарії. Кажуть, готові допомагати Україні вдосконалювати цю сферу і надалі. Бізнес – це сменя, туризм. В Болгарії дуже поширений туристичний бізнес. Є багато готелів, які повинні запроваджувати нові моделі для того, щоб залучати нових клієнтів. І ми хочемо поділитись і розказати, як у нас це відбувається. Станом на сьогодні на території нашої області функціонує понад 200 колективних закладів розміщення та понад 1000 закладів ресторанного господарства. Їхніми послугами користуються як громадяни України, так і міжнародні гості. І не лише з країн наших найближчих сусідів. Тож, аби усі туристи могли насолоджуватися комфортним та приязним відпочинком, у таких об'єктах над покращенням умов розпочинають працювати негайно. Через воєнні дії готельний та ресторанний бізнес опинився у складній ситуації, зазнав великих втрат, збитків. Тому для розвитку саме готельно-ресторанного бізнесу необхідна підтримка, реконструкція, відновлення та створення нових закладів готельного і ресторанного бізнесу, які відповідають європейським стандартам, але являються автентичними, які будуть їх вирізняти серед інших закладів, які є в Європейському Союзі. Тож Буковину чекає непростий шлях до європейської інтеграції в готельно-ресторанному бізнесі. Та організатори форуму мають надію, що зовсім скоро Україна стане більш привабливою для туристів, ніж, наприклад, Італія чи Франція. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Полум'я знищило покрівлю та перекриття будинку. Минулої доби на Буковині ліквідували пожежу в житловому будинку. 10 травня у селі Чудей виникло займання. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвело коротке замкнення. Вогонь охопив площу 60 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу. Полум'я знищило покрівлю та перекриття будинку, речі домашнього вжитку. Не віддали жодного балу своїм суперницям. Вихованки Чернівецької обласної ЮСШ здобули золоті медалі на чемпіонаті України з вільної боротьби серед жінок. Переможницями стали Марія та Соломія Винник. За підсумками змагань вони отримають право представляти Україну на чемпіонаті світу. Як зазначив наставник дівчат, заслужений тренер України Сергій Одинак, всі свої поєдинки наші спортсменки завершили достроково і не дали жодного балу своїм суперницям. І ще раз про дорожній роман між чиновником і актрисою. Зірка дорослого кіно Джозефіна Джексон, яку надихнула надмірна увага чернівецької аудиторії, з задоволенням включилася в гру та запустила в соцмережах опитування, чи проголосували б чернівчани за неї замість нинішніх управлінців. Сьогодні актриса записала відеокоментар, у якому знову згадала Чернівці і Григорія Прохоренка, та порадила йому не перекладати на когось провину за неякісні дороги.
Пан Григорій дуже образився на мою думку стосовно чернівецьких доріг, до яких він, скоріш за все, має відношення. І він вирішив перекласти відповідальність за них на мене, на порноактрису. А люди обурилися, почали хейтити його і так далі. Він, напевно, сьогодні зранку нарешті зрозумів, що сказав і написав якусь чуш, і видалив свій пост. От, а мене почали балотувати в когось там. А насправді ж перший заступник начальника департаменту інфраструктури та благоустрою міськради не видалив скандальний пост, а просто приховав його від зайвих очей. Після скандалу, який сам спричинив, він обмежив аудиторію, яка може коментувати допис. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальної інформації ви можете знайти на офіційних сторінках ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. На все добре.